Я сейчас знаходжуся в этом, в відділку поліції. І вони вас утверждають, що вони все ж таки направили матеріали справи. Ага. І що буде суд чи є? Та я вже не знаю, як себе чувствувати. Я вже не знаю, як себе чувствувати. 72 години. 72 години на розгляд. Ну, принесли, да, вже там? Дивіться, матеріали всі затребував суд. І вони ще знаходяться в суді. Ми проходили ще до того. Я не знаю, я вам за сьогоднішній момент отвечаю, що було до того? Ну, давайте, ми будемо писати заявлення. Ну, сказали, я не знаю. Як мені відомо на даний момент, навіть немає слідчих по цій справі. Ну, ми ж її теж не визначаємо. Ну, лично я. Та я розумію, не така. А ви там дзвонили, прийшла? Але теж я до вас не приділяю. Прийшла, що там, за Q2 яви написала. Іменно в заяві написано. Фабулі через Q2 що розуміє. Ну так. Ну мені так, я на нього я думаю. Нема. А ну, з фоткою прочитав. Підозрюю, що він це все діло тормозив. Тому що вже всі сроки вийшли. Так і є, що по цій справі, типа, прикривають людей, так? Да. Так же ж було, так? Да, я підозрюю. Прошу це було зібратися. Чому? Перевірку провести. Чого ще? Ні, ну якщо ви хочете знайомитися, то вам треба йти в суд з матеріалом справи. Я подав в суд. За те, що за бездіяльних слідчих. Ага. Діана, там, Денисенко, чи Дениленко. Так, а в чому її бездіяльність заключається? В тому заключається, що ще ось, на протяжении цього місяця, що пройшов, не опитаний, навіть не потерпілий, не доручений, як потерпілий, не знайомлений потерпілий з матеріальними справами. Я написав заяву про долучення мене, згідно статті 55. Ну, а вже ж я, наскільки знаю, об'ясняли по поводу того, що ви не будете це потерпіти. Мені об'ясняли, але я сам теж вмію читати закон. Понимаете? Ні, ну вони ж теж не сподобали вам розповідати. Вони частково взяли, частково те, що їм, що типа, потерпіли живі, а я там родственник не маю права. При чому тут це? Вони являються зараз в статусі неповнолітніх, вони обидва студента. Скільки повних років? 18. Повнолітні. Вони знаходяться на моєму утриманні, як студенти. Повнолітні. Причому? Як студенти. Вони по закону до 23 років вважаються на утриманні батьків. Тому що вони навчаються на денному форматі. Вони не мають своїх власних доходів. І в результаті цих дій, які да, були... Це повнолітня особа, вона являється з 18 років, правильно? Ну і що? Я кажу, що я зараз в результаті цього кримінального правопорушення вже біля 100 тисяч поніс матеріальних убитків. Там перша стаття 55, перша частина статті 55. Знаєте таку статтю? КПК. Ну, ми все безпомірно не знаємо, дивіться. Я судді, ну, так, і матеріальні поніс, нанесли мені ущерб матеріальний і моральний. Цих діях. І згідно статті 55, я по моїй, з того моменту, як я напишу заяву про долучення мене як потерпілого, мене повинен слідчий долучити до справи як потерпілого. У них власних коштів немає. Вони зараз лічилися в Краснограді, в Харкові. От, за саму пластину через поламали 5 тисяч отдали. Я за це все плачу, і я не потерпілий чи що. Ну, матеріально потерпілий. Як я буду вертати свої кошти, якщо я не потерпілий по справі. Я буду громадянський іск подавати, платити налоги, да, ці судові збори, чи в рамках кримінальної справи я потерпілий.
Я ж не просто йшов і споткнувся і 100 тисяч потеряв. А це ж мені причинили шкоду. Тим, що побили моїх дітей, які знаходяться на моєму тримані. Тому якби вони на вашому тримані, чого вони на вашому тримані? Тому що вони являються студентами. По законодавцю вони до 23 років знаходяться на моєму тримані. Це ваш другий студент, правда? І це і тут. Обидва. На денній формі навчання. Це тільки в Полтаві учиться, то й в Харкові, в вашому інституті. Здрасте. Ви пишіть, я не тут. Так, зараз ми поймемо. Ми об'яснили вже, що треба звертатися в суд. Я в суд звернувся. Щоб ознайомитися з матеріалом? Я в суд звернувся. Там теж крутять, як колесо циганцовці. Що я не з'явився на час. Вже час пройшов чи не пройшов. Потім кажуть, вони не дали документи. Потім те, потім це. Треба було взяти з собою кримінальний кодекс, мабуть. Ви читали, я вам давала пояснення на те, чого ви не можете ознайомитися з матеріалами. Ну, я там все, мабуть, і зложила, правильно? Неправильно. Чого? Тому що я являюся. Вони, оці мої діти, являються студентами. А за ознайомлення з матеріалами? От. Я вам писав заявлення про долучення до кримінальної справи, як потерпівши. Вам показати? Купив. Заява в мене є. Хорошо. Ответ вам дам. Що два? Ответ вам дам. Вони знаходяться на моєму тримані, як студенти, які навчаються на денній формі навчання. Власних коштів не мають. Ви зараз прийшли з вопросом ознайомитися з матеріалами, да, правильно? Так, ознайомитися з матеріалами, і я хочу написати заявлення про те, що ви покриваєте, ви в місті з Кудлайом покриваєте цю преступну діяльність цих осіб. Які... Да. Ну, матеріали вам... Порушуєте всі сроки. Матеріали зараз знаходяться в суді. Хорошо. Повністю всі. Тобто у нас нічого нема. Я ще сумніваюся, що вони там взагалі ті є матеріали. По якій статті? Я вам надавав? Я вам казала. Я вам надавав? Яка стаття? 125? Ну. Я вам надавав виписки з історії хвороби, що переломані ребра, переломані челюсті. Покажіть. Вам надавав? Ну, зачем? Фотографуйте, бо зараз воно ж важко. Я ж заяву буду писати, що ж. Як? Так, пишіть, аж нічого не кажу. Я вам об'яснила. Ти нам не нужна. Ну, ти об'яснила всі матеріали судді. Ви зараз будете писати заяву за те, що все.